Вітаю вас в студії Кирило Кіреєв, програма «Факти». В Одесі пройшла урочиста хода військовослужбовців, які повернулися з зони бойових дій на сході країни. Вулицями міста крокували бійці 28-ї механізованої бригади, яка дислокується у селищі Чорноморське. Військовослужбовці тримали в руках портрети загиблих захисників. Розпочалися урочистості покладанням квітів до меморіального каменю у сквері Героїв Небесної Сотні. Після цього військовослужбовці рушили на площу 10 квітня до монументу «Крила Перемоги». Двох одеситів збив автомобіль прямісінько на пішохідному переході, хоч і нерегульованому. Це сталося сьогодні близько 9 години ранку на Фонтанській дорозі в районі 11-ї станції Великого Фонтану. Водій автомобіля здійснив наїзд на чоловіків, які переходили проїжджу частину по нерегульованому пішохідному переходу. В результаті пішоходи отримали травми і були доставлені до медичного закладу на діагностику. Наразі відомо, що їх стан визначили як середньої тяжкості. У одного чоловіка лікарі припускають перелом тазостегнового суглоба. На місці ДТП працюють слідчі поліції. Слідчий оформляє дорожньо-транспортне пришестя. Водителя буде доставлено на експертизу на стані алкогольного п'яніння. Але по предварительним признакам він трезвий. Не побачив, тому що сонце світить. Місцеві жителі скаржаться на те, що вже близько 5 років звертаються до різних інстанцій з проханням, аби на цьому місці встановили світлофор. Адже саме на цій ділянці дороги аварії трапляються дуже часто. Ось і сьогодні тут збили двох людей, попри те, що тут є зебра і дорожні знаки. За словами сусідів, одного з нинішніх постраждалих, на цьому самому місці автомобіль збиває вже вдруге. Йшов Валера. Его второй раз сбивают на этом месте. Первый раз, когда его сбили, девчонки пьяные, он тогда дурак взял 200 долларов и думал, что все хорошо. В Арцизькому районі у котельні Виноградівської загальноосвітньої школи стався вибух. Постраждалих немає. Працівники поліції встановили, що на відстані 25 метрів від школи у приміщенні одноповерхової котельні від високого тиску зірвало кришку твердопаливного котла. На момент вибуху кочегара на місці події не було. На даху приміщення пошкоджено 5 листів шиферу. Слідчим відділення Арцизького ВП відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті. Ті 270 порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки Кримінального кодексу України. Слідство триває. 31 січня закінчується реєстрація на проходження пробного ЗНО. Це свого роду генеральна репетиція перед основною сесією. Воно не є обов'язковим. Проте абітурієнти, які пройшли пробне тестування, за словами Анатолія Анісімова, директора Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти, показують кращі результати на основному тестуванні. Тому щороку кількість бажаючих перевірити себе під час пробного ЗНО збільшується. Нині з Одеської області зареєструвалися близько 16 тисяч потенційних абітурієнтів. У решти бажаючих перевірити свої знання є ще час до 5 лютого. Участь у пробному ЗНО платна. Ціна за один тест – 132 гривні. Пробне тестування буде відбуватися в березні, 24 березня – українська мова літератури, 31-го – це всі інші предмети. Серед найбільшою популярністю при реєстрації на пробне ЗНО у нас користується іноземна мова, в першу чергу англійська мова. Ну, українська мова, зрозуміло, вона вне конкуренції, як кажуть, тому що всі повинні, скажімо, складати ще на основну сесію, на пробне майже всі обирали українську мову. Далі йде математика і третє йде на історію України, а саме англійська мова.
Майже через два тижні після негоди з неструмленими в Одеській області залишаються 5 населених пунктів. До відновлення електропостачання залучено бригади Обленерго. Нагадаємо, в результаті складних погодних умов в ніч на 19 січня в Україні було знеструмлено понад 700 населених пунктів в 10 областях України. Найбільше в Одеській області – більше 400. Одеські активісти в суботу, 3 лютого, з нагоди відсутності мера Одеси Геннадія Труханова на робочому місці вже майже 40 днів, вирішили відзначити цю подію за християнською традицією і провести поминки глави міста. Акцію назвали «40 днів без Труханова», і відбудеться вона в літньому театрі. Захід пройде під гаслом «Ховали мера, порвали два баяни». При цьому активісти збираються запросити Труханова на захід, якщо той встигне повернутися в Одесу. За словами голови Одеської обласної державної адміністрації Максима Степанова, мер взяв відпустку за свій рахунок до 4 лютого. Наскільки я знаю, він знаходиться в відпустці за свій счет. Знаходиться за пределами України. Наскільки я знаю, він збирається повернутися 4 февраля. Во всякому випадку, согласно тим документам, які він подав по відпустку. Україна спільно з Італією готується до запровадження високошвидкісного залізничного сполучення Одеса-Київ-Львів. Про це під час зустрічі в Києві домовилися міністр інфраструктури України Володимир Омелян та президент компанії «Італфер» Рікардо Марія Монті, а також представники посольства Італійської республіки в Україні. «Італфер» залучається до розробки техніко-економічного обґрунтування будівництва Євроколії. Нагадаємо, що в листопаді минулого року Володимир Омелян зазначив, що квиток на високошвидкісний потяг з Одеси до Києва буде коштувати 500-700 гривень, а дорога займе 2 години. За оцінками міністра, будівництво кілометру шляху обійдеться в 1-2 мільйони євро. Наразі це всі новини на цю годину. Дивіться наступний випуск фактів о 17 годині.